Ой, боже, очень вишенка постояючи. Куда касний? І малга. Бо я ж то не касний. А сонце нема га поганима. Куда га чує? Венга, стігу. Хаймо, екіпа, стігу на привоз. Хаймо, бржи, бржи. А оч пасачка тогіна. Пойк була ногніна. Ніщо, ніщо, заборем. Ідемо, екіпа, отіці нам привозу, бризой. Сила мас дай у бризані. Добро те, фіщор. Я колкаю бара камінь та єбу. Побаці убар, що ти фадго сушиш у привозу. Я не спів на хладчу яйники. А ти онда остань. Хаймо, де нам чойк.